Фестиваль «Огучанська лоза у Виноградові» проходить цього року в 13-те. З кожним роком учасників виноробів стає все більше, а вина все кращими. За участь в Огучанській лозі продавці вина платили від 500 гривень. Ціна співставна з іншими місцевими фестивалями. Наприклад, у Берегові на березневому винному фесті оренда павільйону коштувала 600 гривень на день. Участь у червеному вині в Мукачеві дорожча. Цього року винороби платили по 8 тисяч гривень. Відмовитися від оплати винороби не можуть. Для багатьох фестивалів це основний спосіб заробітку. Ми лише виходимо на ярмарки, де нас приглашають різні адміністрації з різних городів. А так, поки раз не трогають нас, малих виробників продукції. То, з одного боку, добре, бо затрати і так є на виготовлення вина. Побачимо, буде, думаю, буде краще, якщо будемо реалізувати свою продукцію в магазинах і в інших торгових точках. На полицях магазинів закарпатські вина зможуть опинитися завдяки закону про мале виноробство. Він підписаний президентом, але діяти ще не почав. Додаткові нормативні акти повинен розробити уряд України. Серед співавторів законопроекту – народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Один із авторів документу очікує – практичне втілення розпочнеться за 1,5-2 місяці. Ліцензія, я думаю, буде видаватися там на 3-5 років, і після цього її треба буде поновлювати, але сама вона не коштує великих грошей, і це буде процедура, яка, ну, скажімо так, як займатися іншими видами бізнесу, вона не буде за собою тягнути якісь, ну, як було раніше, 140 дозвільних документів, хабарі і ходження по кабінетах 2-3 роки. Винороб, який хотів раніше дістати ліцензію, просто махав рукою, бачачи оці наші, скажімо так, бар'єри, які не можна було просто пройти. Згідно із новим законом, для отримання ліцензії виноробам знадобляться три документи. Це оплата ліцензії – 780 гривень, вибір форми господарювання та атестація у декларативній формі. Власник описуватиме, яке обладнання має для виробництва, а відповідальні чиновники матимуть 5 днів, аби затвердити чи відхилити заявку. Разом з тим документ визначає і нові вимоги для виробників. Власна сировина – це перше. Друге – однозначно в побутових умовах виготовляти цього не можна. Тобто це мають бути відокремлені нежитлові приміщення. Тобто перевести їх під комерцію. Це ж світло, як мінімум, воду потрібно буде мати окремі лічильники і по окремих тарифах платити. Тому там є кусок роботи і кусок грошей, які потрібно буде укласти для того, щоб підготувати це все так, як воно має бути. Серед виноробів, які приїхали до Виноградова на фестиваль «Огучанська лоза», новий закон вивчили ще не всі. Не чув ще так, не цікавився. На жаль, ні, тому що тепер дуже зайняті роботою обробляти виноградники та у порядок приводити все. Так що поки раз лише так чули по телебаченню, що підписав президент закон про відновлення домашніх малих частних виноробства, щоб зродити виноградарство, виноробство в нашому краї. Я думав, що цей закон буде дуже добре, що прийняли, тому що невозможно було ці гроші, які государство зарані хотів від учасника сравнити з великим заводом, це невозможно. Я думаю, що все буде якось краще, проще буде. Закон про мале виноробство став другим у низці документів, які мають допомогти розвивати цю галузь на Закарпатті. У 2016 році Україна скасувала оптові ліцензії, які коштували 50 тисяч гривень. Надто велику суму для малих виробників. Тепер депутати, автори закону, який допоможе розвивати виноробство, готують ще один законопроект для підтримки виноградарства. Ми збираємося далі рухатися в напрямку дотування виноробства в Закарпатті в тому числі. Ми із співавторами закону, всі хлопці, які лобіювали в Верховній Раді, ми вже попередньо домовилися про те, що будемо формувати розуміння, як виноробна галузь має дотуватися Міністерством фінансів. І цей процес ми вже почали. Думаю, що ми його доведемо до кінця. Мається на увазі Закарпатська, Одеська,
Херсонська, Миколаївська. От у нас основні чотири виноробні області. Якщо цього літа до початку сезону збору винограду Кабмін остаточно визначиться із вимогами для виноробів і ті встигнуть їх виконати, у торгових закладах «Закарпатські вина» з'являться уже на початку 2019-го.